Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія UARM. І сьогодні я хочу розповісти про річ, яка чомусь залишилась поза увагою більшості. Це нові стандарти ДСТУ для бронежилетів та шоломів. Буде пізнавально і дуже корисно. Поїхали! Ці стандарти вступили в дію ще в липні 2019 року. Проте більшість і досі про них не чула. Почнемо з шоломів. Перша помітна зміна, яка відбулась, це те, що балістичні шоломи тепер класифікуються не стандартом ГСТУ, галузевим стандартом України, а вже ДСТУ. Наступну зміну я вважаю проривом у наших стандартах, оскільки протиуламкові шоломи у нас випробовуються тепер не тільки кулями, як це було в ГСТУ, а й нарешті уламками. І третя, не менш важлива річ – це інструкція з випробувань балістичних шоломів, яка з'явилася в новому стандарті. Вона вже більш наближена до американського стандарту NIJ, що є однозначно позитивно для вас як користувачів і для нас як виробників бронезахисту. Перейдемо до більш цікавого стандарту під номером 8782/2018, який описує базові характеристики, які повинен мати сучасний український бронежилет. Якщо відсунути в бік всі бюрократичні пункти і положення, описані в цьому документі, то стане зрозумілим, що найбільш цікавим та найбільш корисним для вас є лише один пункт – це нова таблиця з рівнями захисту. Якщо уважно на неї подивитися, то стає зрозумілим, що зміни торкнулися переважно м'якого балістичного захисту. А саме, те, що зі стандарту зник рівень захисту 1А за ДСТУ, а точніше, його об'єднало з першим. Отже, для м'якого балістичного захисту залишився лише рівень 1 та 2 за ДСТУ. Решта рівнів захисту з 3 по 6 залишилася без змін. Підсумовуючи, хочу зробити акцент на важливі деталі. Це те, що вироби, виготовлені за стандартами 2002 року, і досі не втратили своєї актуальності. Оскільки зміни, які відбулися в стандартах, торкнулися лише номенклатурної частини. Технологічна не зазнала змін. А на цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах і використовуйте тільки якісний бронезахист від перевіреного та відповідального виробника.